Вітаю вас на фабриці новин. Я Ірина Каблучко, і з нами в ефірі Олег Катков, головний редактор Defense Express. Слава Україні, пане Олеже. Громді, слава, дякую за запрошення. Україна і Німеччина нарешті підписали довгоочікувану безпекову угоду. Німецький канцлер Шольц назвав вже її історичним кроком, але для того, щоб знов не перегрівати якісь очікування, хотілося б з вами одразу розібратися, бодай в тій частині, яка стосується зброї. В Офісі президента вже заявили, що ця угода має сприяти підтримці високотехнологічного розвитку ВПК Україні. Чи можемо ми розраховувати в цьому контексті, що Україна отримає якісь передбачення, дові військові німецькі технології і зможе виробляти якусь німецьку зброю за ліцензією або, можливо, якісь спільні розробки і спільне виробництво? Тут справа в тому, що ці угоди безпосередньо з виробниками німецького озброєння мають бути підписані самими виробниками озброєння. Звісно, будь-яка міжнародна міжурядова угода, вона вкрай важлива для цього, тому що є фундаментом, але нічого краще за тверді контракти з Rheinmetall, ЕВМВ, з іншими німецькими оборонними компаніями у цьому питанні немає. Відносно загалом німецької оборонної промисловості, то, звісно, є перша ластівка, це безпосередньо сам Rheinmetall, який вже офіційно зайшов в Україну, є спільне підприємство, точніше, просто німецьке підприємство, яке працює в Україні і має відповідні плани щодо на першій стадії ремонту та відновлення західної техніки, а після цього початку локалізованого виробництва бронетехніки. Причому мова ні в якому разі не буде одразу йти і не йде зараз, принаймні, про щось супертаємне, сверхсекретне чи щось таке інше. Мова йде про виробництво бронетранспортера «Фукс». Розробка доволі, насправді, якщо брати появу «Фукса» у Бундесвері, то це 70-ті роки. Але справа в тому, що для України це певний екзамен, який треба здати перед тим, як переходити на більш цікаві речі. Тому що Україна була поза цими процесами всю свою незалежність під гаслом «зробимо все самі» і винищувач, і бронетранспортер, і БМП, і зенітно-ракетний комплекс, і оперативно-тактичний ракетний комплекс. Маємо, ну, вже якби 30 років ця врада наче звучить, да, маємо те, що маємо. Ну, трохи менше, але суть від цього не міняється. Тому так, спочатку треба показати те, що Україна може ремонтувати та обслуговувати західну техніку на німецькому підприємстві. На цьому німецькому підприємстві в Україні має бути розгорнуто локалізоване виробництво бронетранспортерів, на яких там танків «Пантера», простіших речей. І вже після цього можливо вести мову про щось складніше і цікавіше. А треба розуміти, що якщо Rheinmetall зіткнеться, ну, скажімо, дуже м'яко специфікою українського бізнесу і зносин з посадовцями, там податковою, цими іншими інстанціями, інспекціями, то якщо буде показана така українська специфіка, то, ну, Rheinmetall просто каже нам всім дякую і до побачення. І це на цьому завершиться. От ви сказали, що Україна має скласти іспит і зазначили, що деякі специфіка ведення бізнесу в Україні може відлякати німецьких виробників. З чого ще складається цей іспит? Що має продемонструвати Україна для того, щоб отримати доступ до, як ви сказали, більш цікавих військових технологій? По-перше, стабільна робота. Стабільна робота підприємства без сюрпризів з відповідним контролем якості. Тому що коли мова йде про запозичені технології виробництва взагалі озброєння, сучасного озброєння, в першу чергу мова йде про контроль якості. І це вкрай важливо, тому що він починається банально з контролю якості сировини щоб, або компонентів, щоб вони були відповідної якості. В першу чергу, а не часом, насправді, вона має перевершувати ціну. Тому що, ну, є такі системи закупівель, коли на перше місце виходить ціна. І далі все. Тобто, треба, чому ви купуєте більш дорогий умовний там Метіз, якщо є дешевші. Але так, вони китайські, вони там розсипаться через там півроку вібрації, але вони ж дешевші. Тобто, є величезна кількість таких вже підводних каменів, на якими буде йти робота. По-друге, це, звісно, система закупівель озброєнь, вона також має бути, ну, не те, що вона може стати, скажімо так, певним екзаменом на витримку, тому що
Справа в тому, що будь-який бізнес, оборонний бізнес, в першу чергу, це бізнес. Йому потрібні відповідні стабільні замовлення для того, щоб був сенс безпосередньо тримати будь-яке виробництво. Якщо замовлень не буде, або вони будуть не в тому об'ємі, то знов-таки бізнес каже, всім дякую, ми підемо в інші країни. І зрештою, головна умова, взагалі, умови роботи західних оборонних компаній в Україні мають бути, навіть коли ми не про зараз, а просто навіть і після перемоги України, мають бути кращі, ніж, наприклад, можуть забезпечити Румунія, Польща, Чехія, Словаччина, країни Балтії. Вони не повинні бути такими самими, вони повинні бути кращими. Тому що інакше не буде ніякого сенсу щось робити в Україні. А це і про пільгове законодавство податкове, тобто спеціальні преференційні умови, і взагалі про здування пилинок з оборонних інвесторів. Так, щоб коротко підсумувати, як ви думаєте, ця угода, яку уклали між двома країнами, чи можемо ми її сприймати як певні декларації або навіть краще гарантії української влади, що ми готові створити таке середовище для німецьких спільних підприємств з Німеччиною для того, щоб бути на голову вище всіх вищезгаданих вами країн, надати кращі умови? Будемо на це сподіватися. Але знов таки, все покаже саме тверді домовленості і саме їх виконання. Тому що все ж таки угоди, які підписуються, які безпекові, вони є фундаментом, але а не вже реалізованими проектами чи програмами. Це їх фундамент. І так, без фундаменту, звісно, неможливо щось побудувати в принципі. Сподіваємось на краще. Про ВПК ворога також хотілося би поговорити, бо в Financial Times вийшов матеріал, де зазначають автори, що так як Росія розвиває свій військово-промисловий комплекс, перезапускає, масштабує, це такі темпи, які були абсолютно неочікувані для західних чиновників, вони не думали, що таке можливо. І наводять там таку цифру, що Росія виготовила за останній рік 4 мільйони снарядів. Це для порівняння, ми вже багато місяців говоримо про той нещасний мільйон снарядів. Може він і нещасний, але тим не менш, що не змогли усі європейські країни виробити 1 мільйон за рік для України, що там десь буде трошки більше 500 тисяч, інші будуть намагатися дозакупити. Чому така різниця? Чому Росії вдається запуститися от в таких темпах, які настільки несприйнятні для західного світу? Тут важливий аспект тому, що за оцінками Головного управління розвитку Міноборони України, загалом РФ змогла виробити плюс закупити до 2 мільйонів боєприпасів артилерійських у калібрі 122-152 мм. Угу. Оцінки, це питання до цієї. Звісно, завжди є питання просто до джерела, тобто коли є джерело особливо якесь анонімне з посиланням на власні джерела. Є, звісно, авторитет видання, тут його неможливо применшувати, але знов-таки, навіщо бігати за океан до Financial Times, якщо є наше Головне управління розвитку Міноборони України, яке дає свою інформацію і, вочевидь, ближче до подій, і тим паче, коли мова йде про джерело, яке персоналізовано, несе значно більшу відповідальність, ніж анонімне джерело. Це також треба розуміти. Але у будь-якому випадку треба визнати, так, РФ роздмухала свій оборонно-промисловий комплекс значно швидше, ніж, зокрема, в Україні точно би хотілося. Тому що така реальність, тому що вони дійсно виробляють достатньо велику кількість артилерійських снарядів, це раз. Вони продовжують утримувати і підтримувати величезне просто групування, постачати, так, абсолютно стару в техніку, яка, якщо буде чесним, то давайте пам'ятаємо там 22-23 рік, і коли там поїхали в них Т-62, а потім Т-55, були публікації, і на нашому виданні, мовляв, дивіться, вони там піднімають техніку, яка Сталіна пам'ятає. Але це танк. І він став масовим. Це треба враховувати. І чому так стало, чому, наприклад, на пряме питання, чому от у РФ от таке от роблять, а, наприклад, у Європейському Союзі от на шкрипти 1 мільйон боєприпасів не можуть. Це цілком справедливе питання, як і питання відносно того, чому, наприклад, попри обіцянки передати Україні одну танкову повноцінну бригаду на Леопард-2, бригада не сформована, умовна бригада.
Тобто кількості переданої техніки не вистачило на штатну натівську танкову бригаду. Там трохи більше 2 батальйонів танкових вийшло. Чому так? Відповідь на це питання максимально проста – гроші. Чому аспект? Якщо брати, напевно, ну, всі витрати Кремля на оборону, тобто і на військо, і там на внутрішні війська, на все те інше, і на оборонну промисловість, включно зі всіма розробками, то за час правління Путіна, то, напевно, мова там піде приблизно до цифр, приблизних до 1 трильйона доларів. Дуже важко це порахувати, тому що втрати не тільки розбиті по статтях, по роках, а ще і з певного періоду взагалі закриті, чи періоду до 21-го року. Тобто об'єктивно складно сказати, скільки коштів на що пішло. Але мова йде про астрономічні цифри. Той час, коли РФ переозброювалась, і цей процес почався не вчора, не в 21-му, не в 20-му, а значно давніше, він був... Ну, ми всі його проспали. Про що його, звісно, проспала Україна. Тому що РФ насправді почала процес модернізації війська. І так, він не вийшов так, як вони хотіли, але спочатку за рахунок відкритої, дозволеної співпраці у періоді з середини 2000-х років і до анексії Криму, то треба згадати, що було в той період. Це закупівлі вертольотносів «Містраль» у Франції. Їм назви навіть присвоїли. Але просто через анексію Криму, то їх не передали. Це розробки таких речей, як винищувач Су-57, як відомий такий потьомкінський танк «Армата». Але вони не були реалізовані через те, що якраз Захід ввів санкції. Але гроші в них були вкладені. А поки їх розробляли, у РФ була розпочата програма модернізації, доволі масштабна модернізація всіх своїх збройних сил. Була зроблена тотальна ставка на калібризацію флоту. Тобто флот озброювався крилатими ракетами «Калібр». Була проведена масштабна модернізація сухопутних військ з оновленням, але масштабним, постійним оновленням танків, які отримували там індекси Т-72Б3, з тепловізорами французький «Металес», які встановлювали після 2014 року, про постачання БМП-3, про інше. Тобто величезна кількість грошей була вкупана, і цим займались оборонні підприємства. Російські оборонні підприємства. До цього треба здати от авіацію, тому що все ж таки кількість літаків саме нової побудови, тобто таких як Су-30, Су-34, Су-35, у РФ ну приблизно там десь 400 вони наклепали. Це нових. Також за рахунок, в тому числі, і співпраці з, коли це ще було можливо, і встановленням західної електроніки. Тобто гроші у оборонки були, і оборонні лінії були на стадії, ну, якщо не гарячі, то як мінімум теплі. У Європі виробничі лінії були, скоріш за все, холодні, в принципі, то. І так доволі часто там згадується, що колись могли якісь там оборонні підприємства. Ну, наприклад, от той самий Rheinmetall, точніше, ну, КМВ плюс Rheinmetall, німецька західна оборонна промисловість, ще ФРГ виключно, то вона безпосередньо у кінці холодної війни, в 80-х роках, випускала танки «Леопард-2» з темпом в середньому за рік 300 одиниць. Чому? Тому що було замовлення на них. І вони працювали, випускали доволі, ну, той, ну, безперечно, такий же самий технологічний танк «Леопард 2А4» у кількості 300, а успіхом 450 одиниць на рік. І той самий танк «Леопард 2» у тій самій абсолютно новішій модернізації на зараз, «Леопард 2А8», тими же самими оборонними німецькими компаніями виробляється у кількості 50 одиниць до кінця цього десятиріччя. Ну, принаймні, про це свідчить замовлення ДН Норвегії на ці танки. Тобто вони уклали, очікують півсотні машин до кінця 20-х років. Темпи виробництва танків значно менші. Чому так сталося? Чому? Тому що не було замовлення. Тому що ці танки нікому не були необхідні протягом, ну, з 91-го року безпосередньо от до сьогодні. Що робить будь-яка промисловість, будь-який бізнес, коли немає замовлення, він починає скорочуватись. І результат цього продовж 30 років маємо зараз.
І він стосується не лише танків, він стосується артилерійських боєприпасів, він стосується літаків. І це зараз призвело до величезного дефіциту озброєння у світі. Коли навіть маючи просто... Не треба мати не лише просто безкінечні якісь кошти на закупівлю озброєння, тому що галопують ціни на озброєння, тому що дефіцит. А ще й дефіцит цей розписаний на багато-багато років вперед. Умовний F-16, ще умовно на 21 рік коштував десь 120 мільйонів доларів, 150. Це разом з озброєнням повний пакет. А зараз приближається його ціна до 200 тисяч. 200 мільйонів за один літак. F-35 зараз стабільно коштує 240 мільйонів доларів за один літак. Причому ще років так 5 назад за 120 його продавали, за 150. Артилерійський снаряд з 1500 на 21 рік піднявся у ціни до, якщо брати те, що у НАТО оголосили, там 5,5 тисяч доларів. Чому? Тому що дефіцит. Ринкова економіка диктує все. І так, на жаль, диктаторські країни, які мали безлімітне питання відносно фінансування власної оборони, вони виграють. Але якби правильно було б, якщо демократичним країнам якось швидше там впрягтись у цей процес. Але це все Україну бомблять, а не Францію чи Німеччину. Тобто виходить, якщо підсумувати, що секрет російської швидкості в тому, що вони просто почали набагато років раніше і якби підігріли, розігріли до тренування вже свої м'язи. Тому зараз вони можуть... Абсолютно. 24 роки. 24 роки, 20 безпосередньо до 22-го, з 2000-х років по 22-й була йшла, просто робота виробничих ліній, все це було, модернізовувалась промисловість. Якщо подивитися просто на кадри з оборонних російських підприємств, ми побачимо адекватні верстати, тобто з числовим програмним керуванням, це складні речі, причому це не одиничні випадки. Вони закуповувались за нафтогазові гроші, за шалені нафтогазові гроші, закуповувалися у Німеччині, Японії. Це відбувалось. Просто в тому числі в Україні, напевно, всі забули, що мирне небо – це безкоштовне. Не безкоштовне. Друзі, я вас запрошую долучатися до нашої розмови в коментарях. Поставте нам вподобайку, якщо додивилися до цього моменту. А поговоримо зараз про трошечки приємне. У середу наші сили знищили десантний великий корабель «Цезар Кунніков». І вже у п'ятницю з'явилося повідомлення про те, що збираються замінити командувача Чорноморським флотом Російської Федерації. І цікаво, що дехто російський військовий кореспондент Сапоньков написав про те, що Соколов – це нинішній командувач Чорноморським флотом ніби заборонив встановлювати на кораблі позаштатні прилади, такі як, наприклад, тепловізори для виявлення дронів камікадзе. А ви, пане Олеже, в своєму попередньому інтерв'ю казали, що на тому ж Цезарі Куннікові не працювали навіть штатні бойові частини, що вони там відстрілювалися автоматами. Заміна командувача. Чи змінить вона ситуацію на краще для нашого ворога, і чи зможе вона знизити ефективність українських атак на морі? Тут важливий аспект в тому, що вже якщо екс-командувач Чорноморського флоту МРФ, є вирогідність того, що він був ліквідований під час удару Штормшедову по поки окупованому Севастополі прямо у генштабі Чорноморського флоту. Але вони не казали про це, так? Звісно, вони не казали, навіть його показали один раз за весь цей час, буквально через два дні. Вони показали його під час засідання колегії Міноборони Російської Федерації на екрані, де просто він був на екрані, приблизно от як і зараз. Тобто маленьке таке віконечко, і він туди заглядав. Причому показали його навіть нарочито, але він там не було ні жодних фраз, нічого. І після цього про нього ніхто взагалі не згадував. Тобто його статус, чи був він живий на той час, чи не живий, чи як такий командуючий Шрёдингера насправді. І чи змінить щось безпосередньо його заміна? Складно сказати. Справа в тому, що знищення Цезаря Куннікова, воно доволі
показовий. Там просто корабль, який дійсно має штатні засоби для самозахисту, дві швидкострільні автоматичні артилерійські установки, АК-76-мм калібру, там швидкострільність 200 пострілів кожна, їх там дві таких. Вони не працювали. Чому вони не працювали? Окреме питання. Можливо, корабль просто був насправді не у боєздатному стані, лише у ходовому. Його таки використовували. Встановлення тепловізорів у цьому випадку. Ну, як би там ці морячки з автоматами від морських дронів би вистрілювались, питання. Чи будуть у них тепловізори, чи не будуть. Насправді ж заміна командуючих, вона може бути змінним, ну, якби фактором, але результат цієї заміни, він проявляється не одразу. Тому що, знов-таки, величезну роль відіграють командуючі, виконавці, офіцери на нижчих рівнях, які безпосередньо є виконавцями. Завжди треба пам'ятати, що насправді армійські структури, якщо брати для цивільної людини, вони можна їх асоціювати і порівнювати насправді з величезними корпораціями, тобто величезними компаніями, де є безпосередньо головний директор, є рада директорів, є безпосередньо начальники відділів і так далі, і так далі, і так далі. Ну, ще вважайте, що якщо брати Чорноморський флот як окрему таку фірму, грубо кажучи, ну, змінився директор. Наскільки швидко у будь-якій компанії зміна директора призводить до кардинальних змін? Ну, тут мова йде, я так зрозуміла, взагалі про підхід, що цей пан Соколов, який ще невідомо, живий чи ні, був проти того, щоб застосовувати якісь новітні, сучасні технології, якби модернізовувати, переобладнювати ці кораблі для того, щоб робити їх менш вразливими. Знов таки, тепловізором неможливо оборонитись. Тобто на кораблі є насправді доволі довершеніші засоби виявлення противника. Є радіолокаційні станції. Тепловізор як такий, ну, на що він буде встановлений? Якщо це мається на увазі якась потужна оптико-локаційна система, яка встановлюється і інтегрується до бортової інформаційної системи корабля, яка працює безпосередньо з усіма елементами самого корабля, в тому числі і ті, які забезпечують знищення цілей, це одна ситуація. Якщо видати кожному морячку по тепловізору, інша. Тобто просто подача самої факту, мовляв, там він не хотів там роздавати тепловізори, щось таке. Ну, не хотів, то не хотів, але для людей, які трохи, ну, розуміють, як це працює, сама постановка питання навіть звучить доволі дивно. Ну, тобто, може, намагаються просто знайти когось, цапа відбувало, так, як зазвичай буває в Росії. Якщо він дійсно був ліквідований, то на нього можливо все повісти. У Штатах тим часом продовжують обговорювати протисупутникову російську загрозу. Навіть гарячо любимий нами спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що він вже 2 тижні знає про цю загрозу. Йдеться, нагадаю, для глядачів про нібито ядерну зброю космічного базування. Саме про це писали напередодні ЗМІ. І ціль цієї зброї – знищити розвідувальні американські супутники. Але це тут знов-таки невідомі джерела. Хтось комусь казав, хтось комусь пересказав. Це почали писати. Чиновники американські якось почали це коментувати. Що відомо по факту на сьогоднішній день, наскільки це, якщо ми говоримо саме про цю технологію, наскільки вона складна, наскільки Росія її може реалізувати? Тут вийшов, ну, що вчора було виступ Кірбі, який радник з питань безпеки Білого Дому, і він трохи, ну, виключно так, трохи приоткрив інформацію. Що він з головного сказав? Що мова йде про противоспутникове озброєння з ядерними можливостями. Ну, якщо ви брати це англійський переклад. На питання, що це? Що мається на увазі під ядерними можливостями? Він відмовився відповідати. Тобто, але
Що означає ядерні можливості? Ну, там просто з питань журналістів, які намагались його там просто під загрозою розстрілу, щоб він хоча б щось детальне сказав. Мова йде про два варіанти. Перше, що це сама ядерна зброя як така, або ядерні технології, які використовуються в зброї. Приклад різниці. Балістична ракета з ядерною бойовою головкою. Ядерна бойова головка є озброєнням. Ядерний підводний, атомно-підводний човен. Він використовує ядерні технології, тому що там є реактор. Сам він ядерною зброєю не є. Таким чином залишається, якщо брати лише ці два варіанти, залишається не так мало речей, які можливо кваліфікувати як противосупутникове озброєння, які випробовувались, про які відомо, або які можуть бути у Російській Федерації. Перший, тому що ми одразу виключаємо такі речі, як Нудоль, це система протиракетної оборони верхнього ешелону. Вона дійсно у РФ є, вона навіть збила свого часу супутник, і там навіть утворилась величезна кількість уламків, що вони МКС загрожували, ну, так завжди у стіли Кремля. Був проєкт, і навіть не проєкт, а серійні зразки винищувача супутника. Він називався «Істребітель спутників», так не дуже оригінальна радянська назва, мав абревіатуру ІС. Проєкт існов, розроблявся в 60-х роках, 70-х до початку 90-х був на бойовому чергуванні, але він також не був ядерним. Тобто він призначався для перехоплення супутників, але мав наблизитись на них і робити направлений підрив, і уламками вже і уражати ціль. Також його виключаємо. Залишається концепт так званого проєкту «Зевс», проєкт «Екіпаж», він також має назву, це атомний буксир. Тобто, ну, фактично, це космічний апарат з ядерним двигуном, який має виконувати роль буксира, тобто змінювати орбіти супутників. Це концепт, це про картинку, не про реальний зразок. Це просто от в них є такий проєкт. Тобто навіть пілотної версії якоїсь немає, макет. Ні, в металі, це в будь-якому випадку супутник. Але задача якого взяти інший там, наприклад, супутник і підняти його вище по орбіті або нижче опустити, або змінити його там нахил орбіти. Чому використовувався саме ядерний двигун? Тому що це величезні витрати ДельтаВ, тобто витрати безпосередньо палива. І якщо це реалізовувати на звичайних там двигунах там рідких, то ніякого палива не хватить. Ядерний двигун, він забезпечує, ну, більшу ефективність такої системи. Але знов таки, це малюнок, це концепт, ідея. І ми говоримо про РФ, де вже екс-очільник Роскосмосу хотів поставити на ракетоносій Союз цей ФАБ-9000, ну, щоб бути по українських містах, і взагалі про Роскосмос, останні досягнення якого за багато-багато років, це врізатись у місяць. Ну, тобто, от це концепт, і ми просто... Ну, долетів хоча б. На всяк випадок ми його згадали. Другий варіант використання ядерної зброї – це як ядерна зброя безпосередньо, тобто взяти і підірвати просто у космосі ядерну боєголовку. Система відома, система 60-х років, відпрацьовувалась, проводили і Радянський Союз, і США експерименти відносно цього. Ну, дійсно, можливо. Тобто, можливо, це операція К в Радянському Союзі 61-62 рік і Starfish Prime у 62-му році у США. Американці, результат їхніх випробувань більш відомий, ну, тому що не Радянський Союз. І під час одного з вибухів, який був найбільшим, там було 1,3 мегатонни, висота підриву 350 кілометрів над таким океаном, було досягнуто, якщо ми говоримо про саме дію на супутники, доволі цікавих результатів, був утворений потужний радіаційний пояс на орбіті Землі, і було виведено 8 супутників із строю. Нібито небагато, але їх на той час всього було 24. Тобто третину одразу. Ну, не одразу вони виводились, тобто вибухи, і вони всі випадали. Супутники постійно проходили через цей радіаційний пояс і виходили з ладу поступово. Але пане Олеже,
Так, я тут маю, перепрошую, що вас перебиваю, одразу маю запитання. На орбіті ж, очевидно, є величезна кількість супутників, які виконують різні функції і належать різним країнам. Це можливо ідентифікувати, що от саме це американські супутники, які здійснюють розвідувальні функції? Якщо мова йде безпосередньо про цільове знищення, наприклад, кінетичним перехоплюючим на кшталт Нудолі, то так. Якщо мова йде про ядерний вибух, то це, звісно, абсолютно буде знищення всієї орбітальної групіровки, яка є зараз у космосі. Ну, або значної частини залежності. Так, але для РФ це не проблема. В РФ за минулий рік, для розуміння просто, вона здійснила 19 супутникових запусків. Ну, взагалі запусків у космос, 19 ракет успішних. З них 6 було на те, щоб підтримати МКС. У РФ не настільки високе безпосередньо супутникове угрупування насправді, у порівнянні з, наприклад, американським, взагалі не порівняні речі. А водночас американське супутникове угрупування відіграє для обороноздатності США величезну роль, тому що це GPS, супутникова навігація, без якої не працює валова частина високоточної російської зброї. Це супутники попередження про ракетний напад. Це не безпосередньо вся комунікація, включно з, наприклад, керуванням дронами Ріпер, вони керуються через супутниковий канал зв'язку. Це і всі проекти, включно з розміщенням на опорній орбіті з мережі супутників, яка буде призначена для виявлення і знищення гіперзвукових ракет. А таким чином, у цій партії, якщо ми розглядаємо космічну гонитву, тобто космічну гонку між вже РФ і США, то, ну, як шахматна партія, вона РФ прогнана просто в суху, і можливість підриву ядерного боєприпасу у космосі для РФ це все одно як просто от, не грати в шахмати, перекинути всю дошку з фігурами, от, і все це з розумінням того, що, ну, що вони почують. Там глибоке занепокоєння. Я не думаю, я не думаю насправді, що вони будуть підривати ядерну боєголовку, тому що це, по-перше, такий тригер початку ядерної війни через те, що утворюється, про це, що говорити про вплив ядерного вибуху у космосі, то у нас супутники зрозуміло, а на Землі відбуваються наступні процеси. Перше, це створюються величезні перешкоди для всієї радіокомунікації, тобто зв'язок не працює і не працює радіолокація, тобто утворюється така величезна хмара завад. І вигорають наземні електромережі. Як саме і які саме залежить від того, на якій висоті був здійснений підрив. Чим нижче, тим більше вплив. Але навіть у час висотного космічного підриву, то в першу чергу створюється величезна хвиля, ну, величезний простір для завад, які перешкоджають виявленню балістичних ракет, які летять вже у ворога. Тому запуск одиночної балістичної ракети і ядерний зрив у безпосередньому космосі – це величезна вірогідність того, що в цей час ворог вже запускає всі інші балістичні ракети з ядерними бойовими частинами. І це означає необхідність здійснення удару на зустріч, тобто кінець світу. Тому от відносно ядерного вибуху, скоріше за все, ні, і залишається найбільш останній варіант відносно цієї теми. Він менш, скажімо так, хайповий, тобто він просто не медійний. Але тому, що мова йде про оголошені у 2022 році планів РФ створити супутникове угрупування з супутників радіоелектронної боротьби, які мають глушити всі інші ворожі, ну, для Російської Федерації супутники. Комплекси РЕБ вимагають доволі значних джерел живлення, тому що треба, вони самі по собі потужні, ці комплекси, треба джерело живлення відповідної потужності. Відповіді на нього є так звані ретеги, тобто джерела, які виробляють енергію за рахунок радіоактивних матеріалів. Технологія стара як космонавтика, 60-х років, і технічно вона можна відказати, що це от ядерна технологія. Ну, насправді, підпадає під цю категорію. Але нічого не знищує, і мова йде лише про радіоелектронну боротьбу. Цікаво, може, найбільш, насправді, ймовірний варіант останній.
Пане Олеже, дуже вам дякую за таку цікаву фахову розмову, за інформацію. Друзі, я нагадаю, що про технологічні загрози, про зброю говорили сьогодні з Олегом Катковим, головним редактором Defense Express. Пишіть обов'язково в коментарях вашу думку щодо тих запитань, які ми сьогодні обговорювали. Подякуйте нам за нашу роботу вподобайкою, підтримайте таким чином нашого гостя. Ну і підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили. І до наступних зустрічей на Фабриці новин.